Всім добрий день. Це перший збір урожаю. Перший етап. Почався 25 серпня, який я зібрав. І в мене зараз ця вся фасоля сохне на горищі. От. Я її гарно розклав, щоб вона підсихала. Зараз я покажу, як виглядає поле. Ось так виглядає поле зараз. Перший етап вже пройшов, я зібрав всю фасолю, яка була суха. От. Зараз наразі будемо підрізати фасолю, щоб скорше достигала, сохнула. І це вже буде другий завершальний етап, коли буде фасоля зніматися з стичок, складатися далі на горищі і сохнути. Фасоля, щоб скорше висохнула, бо зараз має бути потепління, десь 10-15 днів.